Це мав бути звичайний літній вечір звичайного вихідного. Іван Феєр розповідає, погода була гарна, тож вирішили зібратись з друзями, щоб посидіти в центрі селища та поспілкуватись. Спочатку присіли були з цієї сторони на лавочку, а потім дуже багато машин там наставало з вечора. Почалася музика, шум, гамо, вирішили трохи відійти на бік, там тихіше, спокійніше. Аж раптом троє молодих хлопців пробігли повз альтанки, де вони сиділи, а за кілька хвилин повернулись. Пробігли в ту сторону, і тут десь хвилин 5 ці троє молодих вирішили вернутися. Ото я став сидіння, підвівся, запитав хлопці, що треба. І той мені зараз йде відповідь удар. Я падаю спиною на лавочку. Нічого не пояснюючи, один з хлопців почав бити в обличчя. Розповідає Іван Феєр. Товариш відразу поспішив на допомогу та дісталося й йому. У нього була думка допомогти мені, він просто йшов, а той його просто дотибив. Доки він йшов, Вася теж дійшов. І сюди там уже впав. Били несподівані гості їх переважно по голові, розповідає пан Іван. Асфальт поруч із альтанкою був весь в крові. Маю перелом стінки задньої носа, мій ніс теж вправляли, бо він був криво. Маю забій щелепи, там всередині розрізалося, зуби вдарили, що вдарно все розрізало. Другу Івана Василю Підлужному дісталося набагато більше. У нього серйозні переломи обох щелеп і струс головного мозку. Вони скопом на нього почали його бити і били його дуже жорстоко. Дуже жорстоко, там тріщали йому щелепи, то моментально, і впав він на ту землю, вони ще ногами його там гамцелили. Мати Василя Підлужного розповідає, що після скоєного приблизно через 40 хвилин молодики повернулися на місце події і, побачивши поліцію, яка саме складала протокол, обурилася. Коли вони побачили, що там пишеться протокол, то дуже почали возмущатися. Як ото на них протокол? Пішли за ним у травматологію, і вони йому ще, розумієте, там хворому побили. Тому він же ж свідомість втратив, коли впав. Говорили про те, що вони великі боксери, вони займаються тайським боксом, у них на носу змагання, а він із своїм протоколом тут нищить їм майбутнє. Крім того, говорить пані Ольга, хулігани не залишали її сина в спокої навіть у лікарні. Вони прийшли до нього в палату, але не за тим, щоб вибачитись або покаятись. Вони зайшли, перша їхня фраза була до сина, що як самопочуття, друга в мою сторону – вийдіть. Я, звичайно, відмовилася виходити, він під дією заспокійливих, знеболювальних. Що ви хочете? Ми хочемо дати йому гроші, щоб не вмішувати у цю справу поліцію, взагалі, щоб суда не було, нічого не було. Ні про які домовленості, заявляє мати постраждалого сина, не може бути й мови. І вже готується звертатися до поліції. Вони мені доказували, ми з ними дискусію вели, що нічого такого не сталося. То з любим може статися, то все нормально. То все нормально. Що ви опираєтеся? Ми вам гроші даємо, що вам не любиться? То все нормально, ми не винні. Моє слово, що злочин має бути покараний. Друг Василя Підлужного Іван Феєр одразу подав заяву до поліції. За заявою одного з бурштинців було відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 125 Кримінального кодексу України, тобто умисне нанесення легких тілесних ушкоджень. Проте 11 липня правоохоронці перекваліфікували справу за статтею 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство. За попередніми даними, бійка виникла в ході раптово виниклих неприязних стосунків між потерпілими і трьома хлопцями, які проходили повз. Тож як далі розгортатимуться події, ми обов'язково будемо спостерігати і інформувати. А наразі є хороші новини щодо стану здоров'я потерпілого Василя Підлужного. Лікарі налаштовані оптимістично, хоча одужання буде тривалим і непростим, але прогнози досить хороші.